Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук і наразі ми говоримо про таке. Український дзюдоїст планує офіційно відмовитися від титулів та звання чемпіона світу через допуск до міжнародних змагань російських спортсменів. Власне, прямо зараз ми на прямому зв'язку з Георгієм Зантараєю, заслуженим майстром спорту, чемпіоном світу із дзюдо. Пане Георгій, дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Ну, навіть не знаю, з чого почати. По-перше, чи взагалі ви очікували, що росіян можуть допустити на міжнародні змагання? Доброго ранку. Таке було, що росіяни приїхали на тренувальне збору монголів, де я побачив і зрозумів, що щось не те. Згодом ми побачили, що у заявці на турнір були спортсмени з Росії, які будуть представляти країну за нейтральним прапором. Сталося так, що так, вони виступали, і я одразу ж написав, і я наразі перед змаганнями 23 числа відправив офіційний лист Міжнародної федерації дзюдо і президенту Міжнародної федерації дзюдо з тією позицією, що я хочу відмовитись і відмовляюсь від своїх нагород і вважаю, що Міжнародна федерація підтримує геноцид нашої країни, підтримує те, що коє країна-агресор. Країна-агресор. Тому і за день до змагань я відправив лист офіційний, де я все це розповів і написав. Пане Георгій, власне, а як відреагувала Міжнародна федерація з дзюдо на ваш лист? Чекаю. Я чекаю відповіді. Завдяки там нашій федерації я до них звернувся і вони допомогли мені відправити цей лист. Наразі у нас немає відповіді, ми чекаємо. Але що ми ж маємо, що росіяни вийшли, тому офіційно, я ж сказав, залишилося, щоб Міжнародна федерація мені підписалася. Так, можете не вважати, що в мене є якісь навороти. Пане Георгій, ви писали, що, я зараз процитую, спорт не може стояти осторонь політичних, власне, питань, особливо коли йде мова про війну. Тож, як Міжнародна федерація мала б це питання вирішувати? Знаєте, я вважаю, що спортсмени країни агресора не мають права зараз виступати, доки у нас йде війна, доки у нас гинуть люди. Тому Міжнародна федерація повинна була прислуховуватись до міжнародних організацій, до Міжнародного олімпійського комітету, які дали рекомендації, доки є санкції до цієї країни не пускати цих спортсменів до участі до змагань. Тому вони повинні були, на мій погляд, дослухатися весь цивілізований світ і зробити, як вони. Але у них своя думка. Я вважав, що вона неправильна. І зараз не можна робити цього, що вони допустили. Пане Георгій, до свого чемпіонства, ви також багаторазовий чемпіон Європи, світу. Ви йшли багато років, і цей шлях був дуже непростий. І ви от сьогодні просто так би мовити, від цього відмовилися? Ні, я сказав, я в листі написав, що я б не хотів би мати причасність до цієї федерації, яка підтримує цей геноцид. Тому це знак солідарності моєї країни. Я не вважаю, що сьогодні мої медалі чи моє звання набагато важливіше, ніж людське життя. Якщо на наших спортсменів українських хоч одна спасе, якщо вони відмовляться від своїх медалей, тим самим зможуть спасти людей, це набагато важливіше, ніж медалі і звання. Чи підтримуєте ви взагалом, так мовити, загальну позицію Федерації України щодо бойкоту
Ну, зрозуміло, що підтримуєте, бо ви виразили також свій байкот. Дивіться, я вважаю, що наша федерація на чолі з президентом федерації, зі всіма членами федерації, з Міністерством молоді та спорту, з Олімпійським комітетом України роблять все для того, щоб наша країна наблизилась до перемоги. Я думаю, що це на сейчас нам треба так іменно зробити для того, щоб показати нашу позицію. Якщо ми будемо миритися з тим, що коїться, і будемо мовчати про нас забути, тому кожен спортсмен, кожна федерація має говорити, а не мовчати. Тому я підтримую нашу федерацію, і я впевнений, що у нас все буде добре, і ми будемо новою, сильною країною. Слава Україні! Пане Георгій, у своєму останньому зверненні, у відеозверненні, власне, ви його записали на місці руїн зруйнованого комплексу. Можете, будь ласка, розказати про ці зйомки, де це було? Це недалеко від Києва, це город, місто Ірпінь, де займалися сотні дітей. Наразі там немає спортзалу, він зруйнований, і таких комплексів по нашій країні дуже багато. Я дуже розчарований, що так сталося. І це треба висвітлювати і показувати всьому світу, і кожен спортсмен кожного виду спорту, де є руйнації, повинні робити таке саме і показувати міжнародним федераціям, що в нас нічого не закінчилося. У нас іде війна, і нам треба допомога ваша. І показувати оці ж от такі спортзали. Це город Ірпінь, де займалися дзюдо. А окрім дзюдо, там і футбол був, і інші секції. Але я був іменно в залі дзюдо, так. Скажіть, будь ласка, також ви під час звернення сказали, так закликали інших спортсменів підписувати антивоєнну петицію. Розкажіть, будь ласка, про це звернення детальніше. Є спортсмени створили декларацію, де можна підписати, де є всі умови, що ми не підтримуємо війну, що ми об'єднуємось заради того, щоб перемогти. Це було створено спортсменами з Білорусі ще в 2020 році, коли в них почалась гражданська війна, коли їх ізгнали. І це міжнародне об'єднання, яке призиває до миру і стоп-війні. З ним можна ознайомитися. Це багато спортсменів з нашої країни підписали. Олімпійські чемпіони, чемпіони світу, відомі футболісти, хокеїсти теж підписали. Тому я впевнений, що всі ми разом згуртуємось і переможемо. Обов'язково переможемо. А пане Георгій, скажіть, як багато у вас друзів серед інших світових федерацій дзюдо? Ми просто знаємо, що Федерації дзюдо України нещодавно так було направлено лист звернення до інших, здається, до більше ніж 100 федерацій було направлено лист, аби вони також підтримували українців, аби вони також байкотували проти ось такої ситуації. Зокрема, моє питання, як багато у вас друзів серед інших федерацій, і що вони вам кажуть, чи підтримують, чи саботують також, байкотують? Друзів у мене багато, пишуть і підтримують теж багато людей, але знаєте, не всі люди готові відмовитися від того, що у них є. І це їх не оправдує, але і осуждати їх не стоїть. Людей дуже багато, і наша міжнародна федерація звернулася до всіх федерацій, і ми чекаємо, що нас, не нас, а весь світ підтримує правду, яка є, і зупинить це зло. Це зло, так. А друзів багато, які дзвонять, пишуть.
Декілька спортсменів теж написали звернення до міжнародних федерацій, що вони солідарні з нашою країною і теж відмовляються від своїх нагород, не хочуть бути причетними до цієї федерації, яка такі негарні штуки. Пане Георгій, скажіть, будь ласка, власне, точно Україна переможе, ми це знаємо абсолютно. Але ж давайте уявімо, що Росія на нас начебто не напала і 24 лютого не настало. Які у вас були плани до війни? Чого ви хотіли? Плани в мене були грандіозні, але все буде добре. Я не можу зараз вам сказати, що було б. В мене в планах було ще б. Останні мої змагання були це на Олімпійських іграх в Токіо. Після цього я хотів ще один рік виступати і завершувати свою спортивну кар'єру. Тому що наразі сьогодні мені 34 роки, це я вважаю, що багато. Тому після Олімпіади я хотів один рік поборотися, але не вийшло. Тому спортивну кар'єру я свою хотів закінчити і всім, чим змогу, допомогу нашим спортсменам, нашій федерації. Якщо ось так. Можливо, вам наостанок хочеться звернутися до інших спортсменів України та їх підтримати, адже ми розуміємо, що такий бойкот, така ситуація, ну, як і війна в цілому на українців, вона точно вплинула на кар'єри українських дзюдоїстів, зокрема. Зрозумійте, сьогодні йде війна, і сьогодні є набагато важливіші річі, аніж змагатися на змаганнях. Гинуть люди, тому кожен патріот, кожен українець повинен зрозуміти, що це сьогодні потрібно зробити для того, щоб ми далі жили краще. Тому я вважаю, що всі наші спортсмени нас зрозуміють і зроблять все для того, щоб ми перемогли. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я нагадую, що в прямому ефірі ми наразі були з Георгієм Зантараєю, заслуженим майстром спорту України та чемпіоном світу із дзюдо. Говорили про те, що, власне, український дзюдоїст планує, вже фактично відмовляється від усіх своїх титулів, від титула чемпіона світу через, власне, допуск до міжнародних змагань російських та білоруських спортсменів. Дякую, що знайшли час. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. На все добре.